Селище Тернувате, що на межі Запорізької та Дніпропетровської областей, росіяни обстрілюють з квітня. Внаслідок останньої вогневої атаки постраждав елеватор та фермерське господарство. У нас вже другий інфраструктурний об'єкт сільськогосподарський, який зазнає, як ви бачите, втрати і чималих. І коли я бачу масштаби того, що до нас прилітає, я розумію, що якби ці ракети прилетіли в жилий там, де люди живуть, то в нас би, звісно, було б жертв і дуже багато, і руйнацій цього. А так люди постраждали, їхні обійсти, але, скажімо так, слава Богу, це якісь шиферини, там 5-3, в кого 2, в кого 1, вікна повилітали, двері там, ну, це, як кажуть, цим можна ще миритися і можна відновити його і далі жити. Керівник фермерського господарства, що постраждало від російських зенітно-ракетних систем, від коментарів на камеру відмовився. Втім, зазначив, збитки від атаки не зможуть покрити продажами зерна. Адже збіжжя наразі продають за копійки – 2000 гривень за тонну. Натомість заміна одного даху зерносховища стане щонайменше у 50 тисяч. Внаслідок останнього російського обстрілу підприємство втратило 2 амбари. Держава напрацювала законодавчу базу, як відшкодовувати збитки. Є відповідні комісії, є процедура. Тому, але це ж це час, і коли гроші прийдуть, коли ви бачите, що дах потрібно сьогодні ремонтувати, а не через місяць, тому що особливо там, де зберігається зерно, то воно не повинно, як кажуть, попасти під дощ, інакше його можна просто буде вивезти як сміття, на тому крапка. Руйнувань через останній обстріл росіянами зазнала і місцева школа. В їдальні майже впала стеля, вилетіло кілька вікон. Впродовж 2 днів працівники освітнього закладу своїми силами ремонтували приміщення. У нас були спрямовані заходи на те, щоб розпочати роботу по облаштуванню бомбосховища. Ну, тут вийшло так, що одні роботи ми призупинили, другі роботи розпочали. Суму збитків не підраховували? Ні, не підраховували. Оце усе, що ви бачите, все воно лежало на землі. Ось те, що поломане було. Оце тими шурупами, чи як їх правильно працівники підкручували, підганяли. Ну, вже не той естетичний вигляд, безумовно. Двері були вибуховою филією вирвані. Ну, близько вибух. Чи розпочнуть освітній процес у Тернуватому цього року в режимі офлайн, залежить від того, чи вдасться Збройним силам України відсунути лінію фронту і чи встигнуть підготувати шкільне укриття, аби воно дійсно гарантувало безпеку учнів та учителів. До того ж, у Тернуватому залишаються проблеми із водою. Російська агресія завадила розпочати роботи з будівництва водогону, який мали закінчити цього року в рамках європейського гранту. Наталія Андрієва, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.